Самобутні прикраси з деталями годинників, шкатулки з черепами, маски з перлинами – це роботи Елен Рококо. Хендмейдом, створенням аксесуарів власними руками, вона займається 2 роки. За цей час стала переможницею конкурсів, фото і робіт друкували російські журнали, прикраси виставляли у київській галереї. Елен почала виготовляти сережки та кольє випадково. Я потрапила якось на якусь групу музичну. Вони грали музику, ну, якби так званому стилі стімпанк. Я послухала, мене це дуже надихнуло. З того часу дівчина створює аксесуари у стилі стімпанк з блискучою міддю, полірованим деревом і шкірою. До того досвіду у неї майже не було. Хендмейд вона опанувала за допомогою фантазії та інтернету. Елен черпає натхнення з різних джерел. Інколи Елен Рококо сняться майбутні роботи. Поруч з нею блокнот з замальовками, який вона завжди носить з собою, на випадок, якщо прийдуть ідеї. На створення аксесуару майстер витрачає від 2 годин до декількох днів. Все залежить від складності і настрою. Зараз Елен Рококо опановує нову техніку – омідніння. Ось з цього конструктора вийде прикраса. Для цього вона занурює лего спеціальний прилад з розчинами. Він отримає мідне покриття. Потім майстер оздобить його камінням. Після цього його можна буде придбати у магазині або у соціальній мережі.